Він поклав за батьківщину душу й тіло. Євген Андріюк прийшов до лав спецпризначенців ще зовсім юним. Служив за контрактом і за покликанням серця поїхав разом із побратимами відвоювати Україну. Виконував бойові завдання в складі нашого загону. Далі виконував завдання в складі 51-ї бригади. Анатолій служив і товаришував із Євгеном 3 роки. Каже, втратив справді надійну людину. Він був хорошою людиною, хорошим другом, хорошим військовослужбовцем. Він завжди прагнув до більшого, хотів поступити в вищі навчальні заклади, стати офіцером, служити в нас в частині. Не задумуючи, їхав в АТО, воював як справжній воїн. Горе рідних Євгена Андріюка цього дня розділяє вся Хмельниччина. Бо лише дякуючи таким самовідданим людям наша країна зможе перемогти у боротьбі з російським окупантом. Це достойний син України, так як він захищав свою батьківщину. І він достойно загинув. Батькам це горе, звичайно, всім нам це горе. Для України це теж горе, для всіх людей це горе. Поховати таку молоду людину, йому тільки зараз жити, женитися, щасливим бути, але таким дітей виховувати, але такий молодий і вже помер. Ну що, можна тільки сказати, слава героям України. Я хочу свої співчуття принести сім'ї, побратинам його, щоб вони стояли так само за нашу державу і не вмирали. Прощалися із 21-річним героєм на колінах. Під вигуки «Герої не вмирають» Євгена провели в останню путь.